Якщо Росії перекрити доступ до західних компонентів, Путін змушений буде зупинити воєнну машину. Такої думки дійшли аналітики під час слухань в Комітеті внутрішньої безпеки Сенату. Водночас президент Володимир Зеленський закликав західних партнерів посилити контроль за дотриманням санкцій, оскільки Росія і далі знаходить шпарини, як поставляти західні комплектуючі для виробництва зброї. Ольга Жидецька продовжить. На цих кадрах рятувальники розбирають завали після російських ударів по Запоріжжю. У п'ятницю окупанти запустили по Україні понад 150 ракет і шахедів. Попри безпрецедентні санкції, на третьому році війни країна-агресорка продовжує виробляти власне озброєння, використовуючи західні деталі. В конструкції ракет Х-101 щонайменше 53 типи таких компонентів. В ракеті «Кінжал» не менше, ніж 49 типів компонентів, які Росія не виробляє. Значна їх частина – це те, що зроблено компаніями вільного світу і через різні сірі схеми завозяться в Росію. Що це за деталі і хто їх виготовив, аналізують у військово-дослідній лабораторії Київського НДІ судових експертиз. Тут за два роки повномасштабної війни назбиралося чимало доказів злочинів окупантів та свідчень, що вони мають достатньо лазівок для обходу санкцій. Експерти прискіпливо вивчають підсанкційну еволюцію російських озброєнь. Зокрема, кажуть, останні партії шахедів уже зроблені в РФ, але з імпортними деталями. Елементи всякі, убойні елементи з російського шахеда, от карбюратор з ваших сусідів, made in Ireland, ірландці робили. Номенклатура західних деталей дуже широка. Блок управління польотом, FCU, від шахеда. Тут, от бачите, всі ці плати. Експерти лабораторії детально описують усі знахідки. Ці записи долучають до кримінальних справ, а також передають західним партнерам України. Експерти кажуть, росіяни навіть не намагаються приховати позначки про походження підсанкційних деталей. Отже, мають їх удосталь. Якщо брати електронні компоненти, я вже назвав, Сполучені Штати, Тайвань, Сінгапур, Швейцарія, Німеччина, все таке інше. Якщо брати, наприклад, двигун, то це копія там гарного, дуже якісного двигуна німецької компанії. Зробила гарну копію. Але на цій копії, якщо ми дивимося там карбюратори, чи японські, чи ірландські, паливні шланги, відома там французька компанія. Тим не менш, і українські, і західні експерти зазначають, чітко простежується тенденція погіршення якості компонентів, адже деякі деталі росіяни змушені замінювати аналогами або власним виробництвом. Про це, зокрема, йдеться у звіті Британського Королівського інституту оборонних досліджень Русі. У цьому звіті, який містить дослідження компонентів і функціонування 27 найсучасніших військових систем Росії, включно з криватими ракетами, системами зв'язку та комплексами радіоелектронної боротьби, зроблено такий висновок. Погіршення російського військового потенціалу може стати постійним за умови впровадження відповідної політики. Це, на думку експертів, свідчить про те, що санкції, хоча й повільно, але діють, і їх варто посилювати, та головне – ліквідувати шляхи обходу. Найпоширеніші з них – через низку посередників у третіх країнах. Щоправда, відстежити та заблокувати такі схеми непросто, пояснюють фахівці. Це таке інтелектуальне змагання. Європа вводить санкції, Росія починає придумувати, як ці санкції обходити. Європа дивиться, як Росія обходить санкції і намагається прикрити ці дірки, через які росіяни лізуть. Ну, тобто це постійне змагання, яке кожен раз зменшує ефективність того самого обходу санкцій. Україна закликає західних партнерів активніше протидіяти сірим та чорним схемам постачання товарів подвійного призначення до країни-агресорки. Потрібно більше санкцій, потрібно більше відповідальності за схеми обходу санкцій. Вдячний усім державам та лідерам, які це роблять. Але тиску на Росію потрібно значно більше. Тільки в ракетах, застосованих проти Києва, було щонайменше 1500 компонентів, які завезли державі-терористу з нормальних держав. Це повинно припинитись, і у світу є відповідні важелі. Посилення відповідальності за обхід рестрикцій було левовою часткою 13-го санкційного пакету ЄС. Його ухвалили до других роковин війни. Схожі положення будуть і в наступному, 14-му пакеті обмежень, над яким уже працює Євросоюз. Щоправда, ухвалювати їх щоразу стає складніше. Євген Бригар, Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер», марафон, єдині новини.